В Україні стартує місяць цифрового прибирання. Про це говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Юлія Мархель, лідерка екологічного руху «Let's do it, Ukraine». Пані Юлю, слава Україні, раді вас бачити. Героям слава, навзаєм. «Let's do it, Ukraine» оголошує місяць цифрового прибирання в Україні, який цьогоріч відбудеться з 16 березня до 22 квітня, тобто завершиться Днем землі. Учасників закликають долучитися до найбільш безпечного формату акції – онлайн. Та разом зменшувати цифровий слід, щоб ваше користування діджитал-середовищем було екологічним та безпечним. Пані Юлі, і власне, от з самого початку, що таке саме цифрове прибирання? Знаєте, цифрове прибирання – це дуже хороша форма зараз в нашому сучасному світі для того, щоб можна бути екологічно відповідальним. Тому що фактично всі українці користуються, не тільки українці, а в світі, користуються гаджетами, користуються мобільними телефонами, емейлами, користуються комп'ютерами. І це все цифрове сміття. Частина з якого, левова частина, це 90%, ми користуємося один раз в житті, і потім воно просто зависає в просторі. Дуже часто люди думають, що ну це ж просто інформація, вона з нікуди приходить і в нікуди йде, але насправді щороку людство цифрових даних передає 120 зетабайтів. Тобто це 1 зетабайт – це 1 мільярд гігабайтів інформації. Але ця інформація десь накопичується, є багато техніки, яку виробляють спеціально для того, щоб вона, чи її передавати і тому подібне. Ця інформація забирає електроенергію. І тут, насправді, участь кожного дуже важлива. Ми почнемо, можливо, навіть з таких мотивуючих процесів, що якщо ти перше – почистив свій телефон і видалив інформацію з свого телефону не потрібно, в тебе більше пам'яті. Це означає, що не потрібно використовувати або купувати новий телефон. Да? А якщо ти почистив інформацію, телефон не так швидко розряджається, ну і залишається більше місця для нових емоцій. Якщо взяти електронні пошти, то знову ж таки, я, наприклад, принципово не докуповую пам'ять на там для емейла, да? Для того, щоб чистити щодня фактично робити цифрове прибирання, не накопичувати його на серверах, тому що основна частина інформації, знову ж таки, я її ніколи не буду користуватися. І таким чином я зберігаю свій там людський ліміт для себе, який я поставила, і є екологічно відповідальною людиною. А далі це про викиди в атмосферу СО2, тому що насправді кожен із нас не задумується, що при відправці любого повідомлення в месенджерах, телеграмі, ватсапі, вайбері, на електронці, просто текстове, ми викидаємо в атмосферу тільки при відправці 0,3 грамів СО2 в атмосферу. А якщо це був ще й файл, наприклад, фотографію переслали, або до емейла там документ причепили, да, то це вже 50 грамів СО2 в атмосферу. Наприклад, зараз у нас змішана форма навчання і праці, і дуже часто ми там 2-3-4 години на добу користуємося відеозв'язком, навіть зараз з вами. Да? Але це прирівнюється, наприклад, використання електроенергії за рік. Якщо ви 2 години на добу користуєтесь відео, то ви використовуєте стільки електроенергії, скільки б можна було проїхати на електричному скутері 3000 кілометрів. Уявіть. Тобто ви можете розуміти, а скільки приблизно ви витрачаєте і електроенергії, і викиди робите в атмосферу. Тому тут закликаю абсолютно всіх більше, звичайно, дізнаватися деталі у нас на сайті let'sdoitukraine.org в новинах. Ми зробили інструкції, чек-листи, які допоможуть вам випрацювати нову звичку, щоденну звичку, чистити свої гаджети. Там же є інструкції розширені, наприклад, для шкіл, університетів, компаній, корпорацій. Навіть у вас можна в редакції зробити розширене цифрове прибирання, коли чистяться і кеші, коли чистяться диски, і ви вже робите там, знаєте, відчуваєте себе трошечки айтішником, коли ви розумієте, що та інформація, про яку ви ніколи не думали, її там багато лежить, і ви нею не користуєтеся, ви можете її видалити. Тому цифрове прибирання в мене щодня займає 10 хвилин, а якщо розширено, це 1,5-2 години, і це дуже цікаво насправді і корисно. Ось, і звичайно, ми розробили таку пошагову інструкцію для людини, для того, щоб можна було з користю і з задоволенням це зробити.
Ось. Ну і, звичайно, закликаємо всіх поширювати свій досвід цифрового прибирання, відмічати нас у соціальних мережах. Чому? Тому що, коли ви показуєте свій приклад, то, звичайно, інші люди так само будуть зменшувати свій цифровий слід і долучатися до цифрового прибирання. Пані Юлію, і, власне, зараз ми говоримо про місяць цифрового прибирання, фактично від 16 березня до 22 квітня. Перед тим ви казали, що, до прикладу, якщо це розширене цифрове прибирання, воно там, до прикладу, займає 1,5-2 години, у вас, якщо це робити щодня, це 10 хвилин. Як часто потрібно робити отаке цифрове прибирання? Взагалі потрібно робити, коли от є час, я там, наприклад, там між зустрічами, або коли переїжджаю кудись, да, в мене є час там в громадському транспорті, я завжди чищу усе. Диски накопичувачі, чищу електронну пошту, чищу фотографії 100-500 однакових селфі, да, які ми робимо і потім ними не користуємося. Ось так само різні папки, які дублюються з інформацією. Ось, і це треба робити постійно. І особливо українцям. Чому? В цілях нашої інформаційної безпеки. Тому що інформаційний простір, частина людей зазнали, і, як кажуть, досвіду цього, коли особливо Херсонський регіон, Запоріжжя, Донецький, Луганський регіон, люди, які виїжджали, да, фактично з окупованих територій на територію України, вони проходили момент, коли треба було видалити фактично все. Ось, тому для того, щоб не зберігалася пам'ять, що ви передаєте і що ви зберігаєте кому, треба це чистити. Це дуже важливо, це наша інформаційна безпека. Кожен день. І, звичайно, кожен день дбати про довкілля і не накопичувати. Для того, щоб ми не викидали мільярди гігабайтів, не викидали мільярди грамів і кілограмів СО2 в атмосферу. Пані Юлія, а що потрібно чистити? От відео, фото, галерею, списки дзвінків, електронні листи, кеш. Що, на що звернути увагу в першу чергу? Я завжди за фотки в першу чергу, тому що вони займають фото і відео, займають найбільшу кількість інформації. Звичайно, плюс листи з великими файлами. А також ми рекомендуємо відписатися від спам-розсилок, тому що якщо в світі взяти загальну історію про емейли, то спам займає 90%. Тому вам треба постійно відписуватися від спаму, тим паче, якщо ви ним не користуєтеся, ця інформація для вас не важлива. А також видалити непотрібні чати, в яких ви знаходитесь, бо буває так, що навіть недобрі люди додають нас якісь чати для того, щоб потім зламати або наші сторінки, або наші соцмережі, або навіть наші телефони для того, щоб потрапити в наші банкінги і тому подібне. Тому ви маєте контролювати чати, в яких ви знаходитесь у месенджерах. Звичайно, видалити непотрібні програми, особливо на телефоні, коли ви, знаєте, накачаєте програми, потім ними не користуєтесь. Обов'язково повидаляйте непотрібні, якими ви не користуєтесь, і перевіряйте, до речі, чи не сплачуєте ви за них гроші. Бо буває так, що ви автоматично підписались на якусь розсилку, а, знаєте, копійка гривню береже. І, звичайно, видаляти зайві програми на комп'ютерах, чистити комп'ютери постійно. Ну і, до речі, якщо наводити цифровий порядок на телефоні, на комп'ютері, це позитивно впливає на ментальне здоров'я, тому що коли нічого не відволікає, ви більше концентруєтесь на більш важливих речах, на роботі, на розвитку. Ось. Ну і, звичайно, усвідомлювати свою таку могутність, тому що вся інформація, яку ви будете видаляти щодня, вона дійсно буде корисно впливати саме на екологію, да, на екосистеми, які в нас порушені, про які нам потрібно дбати. Тож, і це найбезпечніше, що ми можемо робити разом і об'єднуватись разом в такій цікавій акції фактично. Ну і, звичайно, до речі, закликаємо всіх зареєструвати результат, тому що нам цікаво, скільки українців долучиться, скільки ми разом видалимо інформації, і ми ще будемо потім розказувати. У нас навіть є на сайті цілі формули впливу, можна і кожна людина може розрахувати, скільки ми заощадили електроенергії, скільки ми не викинули в СО2 в атмосферу, тобто і от разом це цікавіше робити. Пані Юрія, а власне отого всього переліченого, так, фото, відео, спам, підписка, бажана чи не бажана, що найбільше несе шкоди саме екології, яка це шкода? Я не можу сказати, тому що вся цифрова інформація, яка в нас є, це є шкода, якби, викидів в атмосферу СО2.
Тому тут це є комплекс такий і плюс використання енергії. А насправді жодних навіть сонячних батарей не вистачить, щоб навіть там пару днів забезпечити передачу нашої цифрової інформації в світі. Жодних всіх батарей на планеті Земля. Тому навіть якщо взяти, що 300 мільярдів електронних листів відправляється у світі фактично, і це спам, тому ми можемо зрозуміти, що з одного боку в когось це бізнес, а з іншого боку це нищить нашу планету, нищить наше повітря, нищить нашу фактично, кажуть, блакитну стрічку, яка надає нам можливість дихати і жити здоровим і розвиватися. Пані Юлія, ну і фактично зрозуміло, що кожен себе має починати, так? Але якщо ми говоримо про особисте таке цифрове прибирання і про, можливо, там масове чи корпоративне, до прикладу, у великих компаніях, де є десятки або й сотні працівників, чим воно відрізняється, розкажіть, будь ласка, і чи можна сказати, що одне більш корисне, ніж інше? Це все корисно, однозначно, абсолютно, хоч одна людина приєдналася, хоч ви навіть зробили цілий тімбілдінг фактично, таку акцію на роботі. Ось на роботі це корисно тим, що дійсно ви звільняєте багато і простору одночасно всі разом, і коли ви виділяєте там, це такий тімбілдінг, командна робота, це можна зробити марафон або на навчанні, да? Тобто можна зробити марафон, можна зробити змагання, хто найбільше всього повидаляє, з одного боку, будемо знати, хто забруднює навколишнє середовище, а з іншого боку, людина, яка найбільше всього видалить, вона якби має найбільший вплив на екосистеми. Тому тут я просто закликаю, дійсно, це цікаво, це корисно, це потрібно робити. І я хочу сказати, що у нас екокатастрофа, у нас екоцид, і він відбувається щодня. Ми найбільша країна в Європі, і якщо ми, як громадяни, можемо зробити хоч що-небудь для того, щоб балансувати екосистеми, для того, щоб зменшувати негативний вплив на навколишнє середовище, ми маємо це робити разом. Тому що наші воїни воюють і гинуть на фронті не для того, щоб просто зберегти географічні кордони. Вони воюють за всі наші ресурси. А наше повітря, наша атмосфера – це теж за те, що вони воюють, і те, що хотілося б, щоб ми передали чистеньким наступним поколінням. Тому чи будуть наступні покоління, скільки воно буде жити, і в якій інформаційній безпеці ми будемо жити, залежить від кожного з нас. Тому і закликаємо як долучатися і бути частинкою найбільшого кругу країни і планети, почати з безпечної акції, тому що далі буде цікавіше, далі будемо підготовку робити до Всесвітнього дня прибирання. От зараз я знаю, що стартують місячники прибирання, благоустрою, і зробимо Укрчисто разом, навіть деякі регіони будуть запускати толоки. Ось тому перед тим, як ми вийдемо, як кажуть, в живі марафони прибирань, потрібно почиститись інформаційно. Пані Юлі, от ми зараз з вами спілкуємося, так? Після нашої розмови, після нашого спілкування, що потрібно почистити вам і що потрібно почистити нам, як телеканалу? Всі візьмуть свої телефони, хоча б 10 хвилин почистіть фотографії. От найголовніше те, що найбільше всього займає місце. Почистіть фотографії, почистіть відео, те, що чим ви не користуєтесь, вже видаляйте його назавжди, а також зайдіть на електронні пошти і відпишіться від спаму і повидаляйте в корзині, да, все, що ви повидаляли. І, звичайно, зареєструйте, скільки ви там зафіксуйте, скільки гігабайт або файлів ви видалили, да, для того, щоб можна було зареєструватися на Let's Do It Ukraine.org, ну і в соціальних мережах поділитися, що я долучаюся, і ви долучайтеся до такої цікавої події. Майнінг біткоїнів споживає більше енергії, ніж вся Нова Зеландія. 2 години потокового відео – це те саме, що їзда на електровелосипеді на 8 кілометрів. Про це ви казали, пані Юлія. А чи можемо навести ще якісь відомі факти про використання ресурсів та впливу на навколишнє природнє середовище? Насправді фактів їх дуже багато, і щороку ми їх додаємо. Навіть ми на сайті розписали дуже багато цікавої інформації. Ну, наприклад, я навіть зараз буду підглядати, от що перегляд відео всього, що знаходиться в інтернеті, викидає 300 мільйонів тонн СО2 в атмосферу на рік. І це становить приблизно 1% від світових викидів.
Тобто, насправді, ми можемо не бути власником заводу і навіть не їздити на автомобілі, ходити пішки, їсти, не їсти м'ясо. Але якщо ми переглядаємо відео, ми вже робимо глобальний вплив. Тому, якби, якщо чим менше ми переглядаємо відео, чим менше ми зберігаємо відео, тим більше користі ми робимо. Або, наприклад, щоб нейтралізувати вплив від смартфону, від кожного смартфону, потрібно 232 роки. Або, наприклад, для того, щоб компенсувати забруднення, спричинене спамом в електронній пошті, да, тому що ми всі разом отримуємо цей спам, споживаємо всім людством його, фактично потрібно щороку висаджувати 1,6 мільярдів дерев. Для того, щоб балансувати екосистеми і щоб ми були жили в чесному навколишньому середовищі. От задумайтеся, чи потрібно нам той спам, чи потрібно нам на нього підписуватися, чи потрібно нам його зберігати. І якщо ми вже це робимо, значить навесні і восени ми ще маємо приєднуватись до зеленбудів і разом з ними висаджувати дерева. От порахуйте. Пані Юлія, ну і фактично так кількість гаджетів, і вона от зростає, з кожним роком вона зростає, ніхто зараз певно, що вже не уявляє свого життя без цих пристроїв. Разом з тим, як ви вважаєте, чи є в світі ідеї, от там, щоб робити от такі технології майбутнього з мінімальним впливом саме на екологію? Ну, напевно, хтось над цим працює, але я хочу закликати так людство, да, людей наших українців. Якщо у вас є гаджети, якщо у вас є телефони, комп'ютери, якими ви не користуєтесь, в Україні дуже багато навіть маленьких українців, які зараз не можуть приєднатися до навчання за того, що в них немає смартфона, планшета або комп'ютера. Якщо у вас є щось те, що ще працює, але воно вам не потрібно, ви можете передати на будь-який улюблений вам гуманітарний хаб, щоб вони знайшли тих дітей, які є десь в далеких селах, далеких від обласних центрів, від столиці, не мають такого обладнання для того, щоб можна було навчатися. Тому що не всі наші села стартанули, я теж знаю, ми ходимо в гуманітарні місії, тому що в них іноді навіть немає сховища і школи. Вони мають займатися з дому. Тому ви можете зробити цифрове прибирання, і мало того, що і фізично допомогти і іншим людям, особливо дітям, навчатися і продовжувати розвивати в Україні українську культуру і взагалі розвиватися. Також, якщо у вас є зламані техніка, да, комп'ютер, телефони. Ви можете відвести його на радіоринок, там вам обов'язково це відремонтують. Будете користуватися або самі, або так само можете передарувати. Якщо хочете продати, продавайте, щоб це інші люди так само користувалися, будете мати кешбек. Ось. Тому ми можемо завжди йти набагато ширше, набагато глибше і дійсно робити позитивний екологічний вплив. І ми маємо це робити. Пані Юлія, цифрове прибирання насправді надзвичайно важливо. Коли у світі це перше, і друге, в Україні звернули увагу на це? Насправді цифрове прибирання ми розробили, коли був перший рік корони. Якраз тоді було 50 років до Дня Землі. Наші партнери, глобальний День Землі, вони святкували ювілей. Ми мали робити фізичні історії з ними, але сталася корона, і тоді весь світ таки зупинився і каже, а що робити? І ми почали розбирати тему цифрового прибирання, і як виявилося, це тема, яка дуже актуальна, і до нас глобально її ніхто не робив. Тому в світі з 16 березня стартує світова акція, тобто ви будете частинкою не лише в Україні, але й міжнародної акції. Ось. Ну і в Україні ми її продовжимо аж до Дня Землі, аж до 22 квітня. Пані Юлія, якщо порівнювати українські акції цифрового прибирання, першу і от минулорічну, крайню, ну, принаймні, ми ще цю не будемо враховувати, бо ви ще результатів точно не маєте, стартує вона ж все ж таки 16 березня. Якщо порівнювати першу і останню, чи є збільшення людей, які зацікавлені у цьому, чи є більше людей, українців, які долучаються до цифрового прибирання, чи можете сказати, що фактично тенденція позитивна?
Так, тенденція позитивна, тому що у нас більше реєстрацій, і ми щороку фактично там за один період акції можемо бачити, як люди видаляють, українці видаляють мільйони гігабайтів інформації. І це дуже тішить насправді, і ми дуже раді кожному учаснику, який долучається. Але знову ж таки, ми можемо переховати тільки тих людей, які зареєструвалися в нас на сайті і відмічають нас в соціальних мережах. Тому дуже важливо сходити на сайт, подивитися інструкції, подивитися чек-листи, фіксувати, скільки ви видаляєте, для того, щоб ми могли рахувати і більше заохочувати інших українців, і не тільки в Україні, але й за її межами, робити з нами разом таку класну акцію. Пані Юлю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Дякую. Юлія Мархель, лідерка екологічного руху Let's Do It Ukraine, була з нами відеозв'язком.